Відлуння вічності. Українська класика сьогодні. Нова театральна ініціатива закарпатських театралів. Анонсували фестиваль у прес-центрі «Ова краю». Попри війну, творчі заходи мають місце у житті українців. Саме під час війни дуже важливо проводити акції, арт-акції, такі як театральні фестивалі. Чому? Тому що саме театр – це є живе спілкування і це є арт-терапія для всіх нас. За підтримки обласної військової адміністрації були проведені такі театральні фестивалі саме в Закарпатті, як «Драма сьогодення», «Монологи над ужем», «Інтерлялька», «Імпреза над Латерицею». Ініціювали новий театральний фестиваль у місті Хуст. Ідея – осучаснити українську класику Закарпатського обласного театру драми та комедії. Мета – популяризувати театральне мистецтво не тільки на теренах України, а й за кордоном. Щоб українське звучало з театральних підмостків, щоб не було засилля зарубіжної драматургії. Це дуже болюче питання в нас на тепер, тому що чомусь здається, що завжди краще все щось, що там є десь в Європі, за кордоном, а наша українська – це таке лише для школярів. Хочеться цей, звичайно, повернути в інший бік це мислення і показати, що українське – це класно, українська творчість має по-новому зазвучати. Це буде фестиваль-конкурс. Фахове журі визначить переможців у різних номінаціях. Програма обіцяє бути насиченою та цікавою. Переосмислення української класики приверне увагу як молоді, так і старшого покоління, для якого класичні твори не будуть виглядати шаблонно. З конкурсних скажу, Наталка Полтавка, народна опера Львівського академічного обласного муздрамтеатру імені Юрія Дрогобича. Це буде 18 жовтня, 19-го наші закарпатські театри представлять «Про що плачуть верби» за мотивами п'єси Карпенка «Карго Безталанна». Це Закарпатський академічний обласний український муздрамтеатр імені братів Шерегіїв. «Кайдашева сім'я», «Сумна веселка на дві дії», Мукачівський драматичний театр. І 20 жовтня дві вистави з гуцульськими мотивами. О 16:30 «Гуцульський рік. Містерія» Коломийського академічного обласного українського драмтеатру імені Озаркевича. Та наша, на завершення, ми як даруємо всім присутнім «Гуцулку Ксеню», мюзикли. Окрема увага дитячій програмі. У межах фесту покажуть вистави для найменших глядачів. До підготовки до заходу організатори та учасники підійшли відповідально і професійно. Адже у такі непрості часи зберігати і розвивати мистецтво, в тому числі й театральне, важлива місія. Адже ворог прагне знищити нашу культуру та ідентичність. Ми маємо думати вперед, і ми маємо думати перш за все про якість, перш за все про базові цінності, перш за все про професіоналізм. Добрі, гарні часи створюють слабких людей, а важкі часи створюють сильних людей. І я думаю, що наша задача зараз – бути надзвичайно серйозними. Це завжди навчання, це завжди зріст. І ми завжди дуже переживаємо за те, що дуже хочеться, щоб вистава була успішною, щоб вона продавалась, щоб був глядач. Але для мене, наприклад, завжди набагато важливіше, а що ж ми несемо, а як ми розвиваємо, а як ми навчаємо. Ну, от в цьому напрямку хочеться працювати і хочеться розвиватися. З 18 по 20 жовтня 3 дні триватиме фест у Хусті. Відкриття заплановано на 16 годину.